Перед забігом біля Тернопільського ставу учасники проводять розминку. Дистанцію кожен обирає для себе сам – від 100 метрів до 20 кілометрів, розповідає ініціатор Сергій Кічула. Восьмирічний Захар Процак каже, бігтиме з батьком 5 кілометрів. Я хотів сьогодні бігти дуже, бо я люблю дуже бігати. Лідер гурту «Скай» Олег Собчук розповідає, планує пробігти 10 кілометрів. Це чудове суміщення приємного з корисним. Ми і бігаємо, і діткам допомагаємо. Піднімаємо настрій, ведемо активний спосіб життя. Стартували учасники одночасно. Ми робимо добру справу, тому що буде збудований майданчик, і діти зможуть займатися спортом. А спорт – це, як правило, інвестиція в здоров'я. Наймолодший учасник забігу – півторарічний Сашко Гонташ. З ним 100 метрів бігла матір Ірина. Я не маю де лишити дитину, у мене їх аж двоє. І ми вирішили, що будемо разом бігти, а що вдома сидіти. Ініціатор заходу Сергій Кічула каже, проєкт триває 2 дні. При реєстрації кожен учасник сплатив 250 гривень благодійного внеску. Так назбирали понад 60 тисяч гривень. Загалом зареєструвалося на захід 180 людей, але це в різних містах і навіть в різних країнах. Є реєстрації з Італії, США, з Словакії, ось. Є Хмельницький, Вінниця, Одеса, Київ, різні міста. Ось ми чекаємо зараз їх на фініші, роздаємо медалі. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.